Всім ультралайт. Друзі, дуже давно не було відео, і коли не робиш відео як треба, то потім дуже важко війти в темп, в ритм, яким колись цей темп, ритм був. Але, з іншої сторони, просто не було часу. Все ж таки, я взяв себе в кулак, в руки, та вирішив записати відео, і це відео буде стосуватися кухні. Чому кухні? Нібито вже все було, але, як вам відомо, кому ні, то в описі до цього відео є мій лайтпак, в якому я збираю спорядження на похід, який я маю надію, що відбудеться. Не знаю коли, але якщо все буде добре, то дуже хочеться, хоча ж немає часу, але дуже хочеться десь на 2 тижні піти в похід. Це було б суперово, але звичайно, що це не буде взимку, це буде влітку. І в цьому лайтпаку я збираю спорядження, якомога меншої ваги. І це взагалі зараз виходить якісь космічні цифри, тому що з останнього походу, де мій наплічник важив 2 кілограми 600 там майже грамів, зараз менш ніж 1900 грамів. Це якісь нереальні взагалі цифри, але я не хотів би зараз розповідати про все. Але взяти кухню, яку я вже зібрав повністю, яка має бути в поході, в який я збираюся піти. Друзі, коли я роблю відео, де там, наприклад, кухня 130 грамів, кухня 150 грамів, і в коментарях багато людей не розуміє, навіщо втрачати в комфорті, так як я можу взяти якусь там іншу кухню. І я маю надію, що поставлю крапку з цим питанням, тому що я просто хочу, щоб мене зрозуміли, що коли я пропоную кухню в 130 грамів, 140-150, це не означає, що у мене є тільки така кухня, і тільки такою кухнею всім треба користуватись. Я хочу пояснити, чому я беру таку кухню. Тобто я хочу донести, що у мене є різні кухні, і в різних випадках я в різних походах або там виходах до лісу я користуюся різними кухнями. І, власне, ось це хочу показати. Але також хочу, щоб зрозуміли, коли я роблю, наприклад, якщо навіть я робив би кухню або все інше дуже малою вагою, то говорить тільки про те, що я дотримуюсь того, для чого був створений цей канал. Тому, друзі, я дуже сподіваюся, що комусь це буде цікаво або ні. Поїхали. Розпочнемо від більшого до меншого. Ось такий комплект маю. 765 грамів важить. Це разом з газом. Коштує біля 3000, 2970. Вага не завжди має значення, коли ви, наприклад, виходите до лісу біля дому або йдете навіть в похід. Бо я думаю, що багато людей використовують, наприклад, ось такий плюс-мінус комплект по вазі або навіть більше. Бо тут в мене 100-грамовий балон газу. Якщо ми йдемо десь з кимось, то, можливо, треба буде взяти більший балон. І тоді на грам 100 буде вага більше цієї кухні. Не завжди має значення, якщо ви йдете, наприклад, в такий похід, де проходите по 10-15 кілометрів в день, або виходите до лісу, як я вже казав, і такий комплект може бути. Бо це не буде якийсь там дуже-дуже важко, тому що ви проходите в день небагато кілометрів. Також цей комплект, якщо ми беремо інтегровані системи, один, мабуть, з найдешевших комплектів. Бо, наприклад, система від ферми Apple коштує десь 1900, можливо, менше можна знайти. Тобто це дуже-дуже дешево, що в нього входить. Єдине, що тут у мене немає, це ножа Opinel 6. Я вважаю, що цей ніж, ну, оптимальний варіант для походів. Ну, якщо ми не йдемо на ведмедя, то він дуже-дуже ок.
Його зараз у мене немає, я не знайшов його, можливо, я його загубив. І він коштує десь 400 гривень. Сама, як я вже казав, система, інтегрована система, без всіх підставок і ще чогось там, бо я не беру. Навіть можна зняти цей неопрен, хоча він попросту без нього у мене. Це не для ваги зроблено. Такий комплект коштує десь 1900 гривень, ніж коштує біля там, 400 гривень десь. Я залишу, мабуть, в описі до відео, але не думаю, що проблема буде, щоб знайти в інтернеті цей ніж. Я взяв з собою балон з газом, це десь приблизно, не приблизно, десь 200 грамів цілий балон важить. Ложка, це ту саме, до речі, дуже класна ложка, я її задоволений. Запальничка, хоча тут є п'єза, підпал є, але насправді він не дуже надійний в тих системах. Завжди у мене щось буває, коли з групою йду, завжди десь у когось починає не працювати. Але з періодичністю потім знову розпочинає. Кружка може бути більша, Вілдо 25 грамів важить. Та запальничка, яку я нарешті купив, це, щоправда, не Бік, але Крікет. 10 грамів ціла запальничка. І це дуже-дуже класно. Ось такий комплект. Це перший і можливо, дешевший. Я тут хочу зауважити, можливо, є щось дешевше, але ми тут говоримо, я тут говорю про інтегровану систему, тому, можливо, з інтегрованих систем може щось є, ще є дешевше, але у мене є ось таке. І ще раз, важить 765 грамів цей комплект, це вже з ножем, і коштує біля 3000 гривень. Я його використовую, власне, в ось таких умовах, або коли йду з групою. Але не завжди, коли йду з групою. Коли йду з дітьми, власне, коли йду з дітьми, то використовую такий комплект. Коли йду з більш старшими, то використовую трішки інший комплект, покажу його пізніше. Друга кухня, хоча можна було б зробити одну, але все ж таки у мене з'явився попросту JetBoil MicroMo. 315 грамів без всіх додатків, лише козанок та пальник. Все інше залишається це саме. Напевно, ніколи б не наважився його придбати, але мені його фактично подарували, за що дякую. Звичайно, що вага цієї кухні зменшується за рахунок цієї системи. Там 200 грамів, 590 грамів важить цей комплект. Ціна цієї кухні 8280 гривень, бо це взагалі можна зібратися в похід. Але це може бути, тобто воно просто є у мене, тому я вирішив поділитися. Я ще не дуже користувався ним, не можу нічого сказати, але по оглядам він має бути дуже класний. І в деяких варунках колись я його, можливо, буду використовувати в походах, але це буде при якихось умовах, коли він мені буде потрібен. А зараз, друзі, викидуємо це важкі речі і переходимо до легкого. Зараз, друзі, переходимо до кухні, яка мені більш звичайна в походах. Хоча я вже не беру такий комплект в похід, вже не буду брати. Де й останній похід також не брав. Використовую більш, коли, наприклад, веду групу, коли проходимо там 10-15 кілометрів, коли мені не потрібно там допомагати, готувати, коли люди вже в літах, в годах, старші, власне, беру ось такий комплект вагою 375 грамів. Це разом з газовим балоном. Це кружка 550 мл. Це абсолютно достатня
навіть велика для одного. Це, ну, вже тут є ложка Seattle Summit. Газовий балон 100-грамовий, більш не беру, бо більш не потрібен. Запальничка була інша зараз, ось така, яку вже бачили, крікет. 10 грамів, це ніж від сок, 13 грамів важить. Ось такий. Класика жанру, бере з 3000. Газовий пальник вагою 28 грамів, запальничка 10, ложка 12, козанок 114 грамів, ну і балон цілий, якщо 200 грамів. Це приблизно 370 грамів. І ось така, друзі, кухня. Зараз це вже комфортна, більш комфортна, ніж та кухня, з якою я буду ходити з, якщо все буде добре, з цього року. Друзі, а зараз переходимо до того, для чого створювалося це відео для моєї нової кухні, яку буду, якщо все добре буде, використовувати в цьому році. І якщо, друзі, в цих кухнях трьох повторювалися деякі речі, наприклад, пальник, запальничка, там ложка, то тут все інше, не все нове, але все інше, окрім запальнички. Друзі, 74 грами важить ось ця моя нова кухня. Щоправда, по ціні це дуже дорого, 3200 майже гривень. Зараз я покажу, хоча там небагато що є показувати. Але якщо без жартів, друзі, тут все є, що мені буде потрібно в поході, наприклад, по Карпатам. Так, я знаю, хоча не зовсім розумію коментарі, які в мій бік ідуть часом такі достатньо, ну, я вважаю, не дуже коректні, коли мені пишуть, що з тим не можна ходити і це взагалі небезпечно. Але мені це дуже цікаво і зараз розповім, що тут внутрі. По-перше, друзі, козанок, його можна побачити в лінк, я залишив в під цим відео в лайтпак. Вага його з кришкою 55 грамів, але мені кришка не потрібна. Я зробив свою. В такому стані козанок важить 37 грамів. Він на 500 мл. І я зробив таку кришку. В принципі, якщо з нею щось станеться, можна докупити ще пиваса безалкогольного та зробити прямо в поході кришку. Козанок TOX в Україні я його не знайшов, купив в Німеччині, мабуть, знайомий мені замовив його. Ціна його 1200 гривень, це достатньо дорого, 30 за 37 грамів. Але коли я пробував щось, як облегчити мені ще кухню, мені один коріш, дякую йому, скинув два лінка. Ось на цей казанок і ще на одну річ, про яку зараз буду говорити. Ну, і я вже не міг заснути, замовив власне цей казанок. І я дуже ним зараз задоволений, як він виглядає і яка його вага. Друзі, зараз, напевно, ви мені задасте питання: Саня, а де тут ручки? А ручок тут немає. Зараз розповім про того кореша, який дав мені другий лінк. І це тримачка, ручка для цього козанка. Ось така штука. Вона зроблена з карбону. Ось так це працює. І зараз я цей козанок можу забрати з вогнища. Ну і так як це титан, я можу через декілька секунд вже пити з цієї кружки козанка. Лінк на цю штуку також буде в лайтпак. Важить ця штука 4 грами, хоча на сайті було написано 3. Коштує ця штука $28, і це дуже-дуже з однієї сторони багато, з іншої сторони мені дуже хотілося спробувати це.
як воно буде працювати з цим казанком. Зараз, наприклад, я це роблю без питань, без проблем. Так, я розумію, як це працює, але коли буде в поході стояти, наприклад, казанок на вогнищу, побачимо, як буде це, як цим можна буде користуватись на практиці. Але поки що мені все це дуже цікаво. Якщо беремо весь цей комплект, як один казанок, 43 грами важить казанок на 500 мл, що для одного достатньо. Що ще є в цієї кухні? Це запальничка. Це ніж Opinel 2. Я ним вже користувався. І, в принципі, він мені норм для походу, який я планую, це буде норм відрізати, не знаю, ковбаси, сало, це спокійно можна зробити. Єдиний мінус – це, як в усіх опенелах, немає тут стопора. Він може легко скластися і треба бути дуже-дуже уважним, бо він дуже-дуже острий. І ще одна річ – це розпалки. Також є лінк в лайтпаку. Так, я знаю, що це дорого. Це я купував. 10 таких штук коштує, 10 розпалок коштує щось 200 там з чимось гривень. Не маю зараз часу щось там робити самому. Тому я просто купив ось це. Одна така штука має горіти 4 хвилини. Я спробую і напишу тут, чи власне горить вона стільки. І, друзі, це, ще ложка. Також от Сіату Саміт. І для цього походу, в який я планую йти з цим найменшим спорядженням, яке у мене є, беру свою стару ложку. Я спочатку дуже призвичаюся до цієї великої ложки, а потім подумав, у мене є відтяжки, якщо мені буде дуже незручно якось там їсти, хоча колись не було, я також їв цією ложкою з пакетів, можна буде відтяжкою прив'язати якусь там палку, патичок, та зробити її довшою. Тому це не проблема. І так, друзі, весь цей комплект складається в ось нічого можна не знайти. Ще тут влізе дуже багато всього. Тобто цукор, цукерки, чай, якісь там, приправи тощо. Друзі, 74 грами важить кухня. В принципі, така ж кухня була в останньому поході. Вона важила більше, але там попросту все важило більше. Але принцип наповнення, якщо це можна назвати, був такий самий. Я попросту убрав вагу кожної частини кухні, і вийшло, власне, ось цих 74 грами, що я вважаю дуже круто. Ще хочу сказати на закінчення вже з приводу спорядження взагалі. З останнього походу майже 2600 важив наплічник. Зараз я зменшив вагу на 25% від того комплекту, і зараз там 1888 грамів весь комплект. Хоча, це ще не похід, тому там може бути ще щось помінятися, так? Гадаю, що в більшу трішки сторону, тому що в меншу там вже, не дуже бачу де, хоча хто його знає. Друзі, всім вам дякую, що дивилися до кінця. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока!